Захистити себе і своє місто у разі ймовірного ворожого наступу. Армійці, які брали участь у бойових діях на сході України, навчали киян базовим військовим знанням, надавати першу медичну допомогу пораненим, рити окопи та як поводитися з зброєю. Проходила вишкіли наша Ірина Присміцька. Вообще жгут перший раз в житті держу в руках. Окрім джгута, Наталя вперше тримає й зброю, але не справжню. Жінка прийшла на вишкілу перше. Каже, хоче у разі потреби захистити своїх рідних. Воєнної підготовки для жінки в нашій країні реально нету. Вона не достойна. Вот. А хотілося б... Інструктори, учасники АТО та ветерани Афганістану на волонтерських засадах навчають усіх охочих. Розповідають, після того, як побачили бойові дії на власні очі, зрозуміли, базовий військовий вишкіл має пройти кожен, аби оборонитися у разі ворожого наступу. Тактична підготовка, вона важлива для всіх, для тих, хто поїде в АТО, для тих, хто залишається тут, на всяк випадок, тому що невідомо, яка завтра буде ситуація. Сюди вже можуть прийти, там, не знаю, якісь війська. И мы не будем знать, что делать. Но тут вот как раз именно вот учат, что делать, как раз вот тренируют нас физически, тактику на, ну, отрабатываем. Спочатку новачків навчають елементарним навичкам, як шикуватися, як працювати у команді, як орієнтуватися у лісі. Військові заявляють, чи не найважливіше під час бойових дій – дисципліна. Заполишено без нагляду зброю на фронті – суворе покарання. На навчаннях – це лише віджимання. Я бачив таких людей, які прямо в зоні АТО полишають там окоп, кудись ідуть чайок варіть, зброю полишають, починається якийсь обстріл, він стрибає в окоп, і йому нема чим відстрілюватися, тому що він свою зброю десь забув. Тому зброя постійно має бути біля людини. Свої сили кожен спробував на смузі перешкод. Для новачків – завдання не з легких. Без підготовки полоса препятствий завжди тяжело преодолівається. Та попри втому, люди намагаються старанно виконувати усі вправи. В ситуації, коли в країні практично війна, то це, ну, першої необхідності річ знати, по-перше, як допомогти пораненому буквально там, ну, я не кажу про володіння зброєю, хоча б як врятуватися, як там вести себе при обстрілі і таке інше. Організатори тренувань кажуть, тактична підготовка для цивільних почалася з моменту російської агресії проти України. Тоді вони й самі навчалися в зоні проведення АТО, тож усе перевірили на власному досвіді. Мы предлагаем любому и каждому, кто имеет какой-то опыт, кто имеет какие-то умения, приходи, покажи, помоги. Почему? Потому что никто из нас не знает, что будет завтра. За словами організаторів, тренування проходитимуть щонеділі. Безкоштовно взяти у них участь можуть усі охочі. Головне, аби було бажання та дозволяло здоров'я. Ірина Присміцька, Катерина Майстренко та вся команда 112.